Спортивну залу реконструюють в Семенівці. Приміщення не використовували за призначенням більше 2 десятиліть, каже голова ОТГ Сергій Деденко. На реконструкцію планують витратити 6 мільйонів 800 тисяч гривень, 5 мільйонів 400 тисяч з держбюджету, решта з бюджету громади. Ремонт йде одночасно зовні і всередині спортзали. Це проєкт Державного фонду регіонального розвитку, реконструкція спортивної зали міського палацу культури. Більше 20 років цей зал стояв нікому не потрібний, без ремонту, без опалення. Центр міста, призначення саме для спортивних занять. Укладена угода була наприкінці жовтня з підрядником. І ми робимо зараз комплексне утеплення, термомодернізацію цього приміщення. Заміна віконних блоків, також тут планується, їх не було, але вони запроєктовані, роздягальні і душові для спортсменів, і також будуть прокладені нові комунікації. Будуть проведені внутрішні роботи, буде закуплено майже на мільйон спортивне обладнання. Будівля двоповерхова, ось тут будуть сходи на другий поверх, їх тут раніше не було. Приміщення буде повністю автономне, зі своїми комунікаціями, які зараз прокладаються новими, буде опалення. І альтернативне, і центральне від котельні району будинку культури. Ось тут будуть роздягальні і душові кабіни. В спортзалі буде ринг, тренажери, на другому поверсі – кабінети для тренерів. Приміщення передадуть на баланс дитячо-юнацькій спортивній школі. В ньому, за словами Сергія Деденка, займатимуться хортингісти, боксери та спортсмени, які використовують силові тренажери. Спортивну залу також зможуть відвідувати дорослі жителі громади. Будівництво має завершити до кінця цього року.